Рухаються лапки, пам'ятаєш, які? Так. Так, задні і передні трохи. І я рухаю трошки йому ще хвістик сюди. Покадрову анімацію за мотивами картин художниці Марії Примаченко створювали у Кропивницькому. Майстер-клас зі створення ролика провела аніматорка Анна Сергієва. Створювати сюжети вчилися юні майстри, серед них і художниця Дар'я Чумакова. Мені дуже цікаво щось таке сучасне, нове дізнатись. Це для мене дуже нова сфера, але мені здається, що після цього майстер-класу я спробую себе в цій сфері якось по-новому. Може, я спробую якусь маленьку анімацію намалювати навіть сама. Майстер-клас провели у рамках міні-фестивалю «Кропкон». Окрім навчання, тут презентували свої вироби юні майстри. Також на фестивалі виступила інді-співачка «Суцільна невдача». Навіть коли я впевнена, що все саме так, як мало бути. Фестиваль організували учасники проєкту «Творча академія Кропивницького». У такий спосіб прагнуть підтримати творчих підлітків та молодь, допомагають їм самореалізуватися. Головна наша мета, щоб люди дізнавалися про творчих колег і власне свій потенціал також показували. Казати так творчим молодим людям – основний принцип творчої академії Кропивницького. Для підлітків та молоді подібні заходи організовують не вперше. У такий спосіб прагнуть створити спільноту, де б допомогли та підтримали одне одного. Наш простір, він не має осудження для учасників їхньої творчості і їхніх поглядів. Ми творимо підтримку, для нас важливо, аби люди, які до нас приходять, учасники нашої спільноти, вони відчували цю підтримку і відчували підтримку у своїй творчості, неважливо, на якому етапі та рівні ця творчість. Подібні заходи планують організовувати і надалі. Усі анонси подій публікують у соцмережах. Участь в активностях проєкту «Творча академія Кропивницького» безоплатна. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.